12 червня до Івано-Предтеченського храму, який в народі ще й називають Грецька церква, привезли мощі святого мученика Воніфатія Римського. Доторкнутися до святині виявили бажання православні християни Білгород-Дністровського. В своє час нашому владиці подарили мощі на Афоні. Як тільки він приїхав в монастир, піднімати його туди, значить, прислали, йому на Афоні подарили старці. И с тех пор мощь находится в Воніфатії, находится в Одесі в Святоєвірському мужському монастирі. Як зазначають волонтери, які привезли частки мощей, це робиться з метою з'єднати усіх віруючих, аби люди жили в мирі та злагоді. По благословенню високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, святиню будуть возити по храмам Одеської єпархії. Святому Воніфатію моляться про зцілення від різного роду залежностей. Святый мученик Христов Воніфатій прибыл в наш город освятить его своими многострадальными мощами. Вы знаете все, что всему святому мученику сугубо молится об избавлении страсти, пьянства, табакокурения, наркомании и вообще от различных страстей духовных и телесных. Как сказал Господь наш Иисус Христос через апостола Павла, «Сам искушаем быв, мог искушаемый помощи». Досить символічно, що частки мощей святого привезли у Білгород-Дністровський саме 12 червня. В цей день почався Петрів піст, який триватиме до 12 липня. Этот пост имеет апостольское установление, известен с самых первых веков христианства. Он зависит, его продолжительность зависит от времени начала празднования Пасхи. В этом году пост святых Петра и Павла продлится ровно месяц. С 12 июня по 12 июля, до Дня памяти святых апостолов Петра и Павла. Этот пост не такой строгий, как Великий пост, то есть в празднике решается вкушение рыбы, вина и елей, но вместе с тем это, конечно, пост, его надо очень строго соблюдать. Мощі святого Воніфатія будуть перебувати у Білгород-Дністровському до 18 червня. 13 числа о 8 ранку їх відвезуть до храму ікони Божої Матері Цілителька та о 15 цього ж дня до Свято-Миколаївського. 14 та 15 червня святиня перебуватиме у храмі святого великомученика Іоанна Нового Сочавського. 16 числа мощі відвезуть до Свято-Вознесенського собору, а 17-го – до храму святого великомученика Георгія Победоносця. А 18 червня святиня перебуватиме у Свято-Покровському храмі. Отже, кожен бажаючий християнин матиме змогу в цей період помолитися перед мощами Воніфатія Римського. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.